Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. У Дніпрі відбудеться чемпіонат України з воркауту серед професіоналів на честь Героя України з полку «Азов». Про це нам сьогодні розкажуть запрошені гості. Гаурані Тайшуліка – організатор, керівник воркаут академії. Владислав Ковальов – координатор чемпіонату України з воркауту. Євген Ганжа – представник команди організаторів чемпіонату. Вітаю вас! Тож, будь ласка, розкажіть про цей чемпіонат, що він, для кого, в чому його особливість, бо знаємо, що захід соціальний. Всі наші заходи протягом вже більш ніж 12 років вони соціальні. Тобто ми проводимо такі івенти, щоб для молоді це було доступно. І найголовніше, доступність призводить до масовості. А наша головна мета, окрім заходу, щоб виявити чемпіонів, титулованих атлетів, це щоб молодь якомога більше залучалась до активного способу життя. Щоб менше палили, менше вживала алкогольних і інших видів наркотичних засобів. А також відриваємо трішечки від гаджетів. Тобто навіть якщо учні воркаут академія або приїжджаючи з будь-яких інших міст тренуються, то ті і гаджети, якими вони користуються, вони в соціальні мережі викладають ті ролики, де демонструють те, чому вони навчилися. Тому головна мета – це популяризація здорового способу життя. І саме у 23-му році ми беремо традицію на постійній основі присвячувати заходи до наших героїв. І безпосередньо на цьому заході буде також присутня дружина Станіслава Портали. Це, на жаль, загиблий герой. 2 березня 22-го року у Маріуполі він загинув, але це той воїн, який безпосередньо розвідник. І з 14-го року він захищав нашу державу, нашу країну. І саме азовці, особливо ті, хто були поруч з ним, він знають, що це за боєць. Тому цього року захід ми присвячуємо для нього. І ми також беремо таку традицію по-новому. Не як це було за інших часів, коли хвилиною мовчання ми вшановуємо пам'ять. Ми навпаки гімном України будемо вшановувати і самим заходом присвячувати, нагадувати про імена і не тільки одного героя, а ще й на наступних заходах. Наступний івент у нас буде присвячений Герою України Да Вінчі і так далі. Ми будемо присвячувати іншим, хто в нас, на жаль, залишив, але залишається у пам'яті. Так, він отримав звання посмертного Героя України, в нього ще є купа орденів, так, відзнак від держави. А що саме вас пов'язувало з ним? Чи ви не контактували? Ви ж також захисник? У 22-му році багато хто знав, з нас став до лави захисників України, і безпосередньо ми дуже тісно і в дружніх стосунках співпрацюємо з підрозділом «Кракен», також з азовцями. І безпосередньо спілкуючись з хлопцями, тобто коли на позиціях, про що спілкуватись? Війна вже набридла. Тому плануємо, що проводити, як це робити у мирному житті. І безпосередньо хлопці запропонували відзначити їм ім'я на псевдо «Метро». Тобто знають цього бійця, він дуже досвідчений, дуже результативний. І з того боку Запорєбріка дуже-дуже, скажімо так, знають його. І знають, як він захищав нашу державу. Тому цей захід, він присвячений його пам'яті. І, скажімо так, також особливість цього заходу, от буквально тільки вчора ще з підрозділу «Кракену» до нас передали додаткові тубуси від «Стугни», від РПГ-18 та від італійського гранатомету. Це одні з подарунків, які ми також беремо за традицію подарувати переможцям. Багато хто хоче до цього доторкнутися, побачити, і це не трофей, не те, що було від ворога використано проти нас, а це те, що наше, було вже застосовано і застосовано ефективно. Супер. А скажіть, будь ласка, в умовах війни як проходять тренування, де вони проходять? Ну, так само тренуємося у залах, де це можливо, де неможливо. Зараз вже гарна погода, тому можемо тренуватися і на вулиці. У нас достатній тренерський склад, до речі, досвідчений дуже, є можливість така працювати з учнями. Тобто завдяки Збройним силам України ми маємо можливість у Дніпрі та навіть в сусідніх містах проводити тренування з воркауту для дітей та дорослих. Чи багато залучаються до такого виду діяльності молоді, юного покоління? Може, стало більше, можливо, стало менше в період війни? На перший період так, зменшилось, бо багато хто поїхав з міста, хтось за кордон, хтось на Західну Україну. Але потихеньку, але кількість збільшується, бо хтось повертається, десь з'явилися нові учні, приїхали. До речі, додатково, в нас же ж Дніпро, воно рахується в нас як таке
місто підтримки, бо багато сімей з Східної України переїхали, з міст Східної України переїхали сюди, тому учнів так потихеньку стає більше. Ми навіть робили можливість на протягом квітня і до кінця літа, коли ми тренувалися на вулиці, ми давали можливість тим сім'ям тренуватися, у котрих не було можливості сплачувати, ми їм дозволяли тренуватися безкоштовно. Це, зокрема, і внутрішньопереміщені так, так особи? Так, так. Супер, у вас чудова місія. Дякуємо вам за це від їхнього імені, від нас. А скільки вже учасників зареєструвалось? Звідки вони? Відібрали ж вже, певно, на чемпіонат учасників? На даний момент ми відібрали вже від 100, приблизно десь 105-110 учасників. Це, якщо я не помиляюсь, атлети з 25 міст України. А які це міста? У нас є обласні центри. Угу. Починаючи від Львів, далі продовжуючи Київ, Миколаїв, Одеса. Є обласні центри Запорізької області, безпосередньо місто Запоріжжя, а також з окупованих територій, ті, хто встиг виїхати. В нас буде представляти Харків, Донецьку область, Луганську область і Полтава. І ще декілька, це великих міст, безпосередньо обласних центрів. А додатково є безпосередньо там, наприклад, і Вознесенськ, і Нікополь. Міста трішечки менше, але також важливі для нас, тому вони приїжджають навіть з Червонограда. Це буквально там 50 кілометрів від кордону з Польщею, але учасники звідти до нас приїжджають. Тобто ви об'єднуєте ще нас географічно, так? 100%. Так. Як далі це все буде відбуватись? От пройде реєстрація вже є, так, відібрали, чемпіонат стартує, сам процес. Так, ми на днях опублікуємо вже офіційний список учасників, хто був відібраний. В нас вже є прописаний регламент, що котрі буде проходити. Якщо коротко пройтись, то у неділю, коли у нас буде чемпіонат, з 9 по 9.50 ми даємо можливість атлетам розігрітися перед стрітліфтингом та рекордами. Стрітліфтинг – це коли ми працюємо, тобто робимо підтягування та відтискання на брусах з максимальною вагою на одне повторення. І також паралельно ми будемо приймати рекорди. Це там різні вправи на багато кількість повторень по типу підтягувань, відтискань на брусах, від підлоги, те ж саме з додатковою вагою на максимальну кількість повторень. Це в нас буде о 10 і по 2. Там у нас будуть якісь ще проміжні якісь місії по типу нагородження або представлення якихось гостів наших, що до нас приїдуть на захід. Потім о 2.30 ми почнемо, ну приблизно о 2.30-3.00, там у нас все буде варіюватися від 20 до 30 хвилин. У нас почнуться батли. Воркаут-батли – це коли у нас два атлети виходять, або там три, по-різному бувають, і показують свої найкращі комбінації елементів як статики, так і динаміки. Тобто це як виступи атлетів на спортивній гімнастиці, тільки у спорті воркаут. Тобто у нас це така більш вуличне направлення, але воно не менш зрілічне, видовищне. Угу, я зрозуміла. Ну і потім у нас о 17.00 ми почнемо вже доприймаємо рекорди. Це те, що я про що вам щойно розказував. Угу. Ось якось так. Євгене, розкажіть відмінність, чому чемпіонату аматорів від професіоналів? Саме головна відмінність заключається у тому, що ми нещодавно проводили чемпіонат з аматорів, де ми дали нашій молоді показати, на що вони здатні. І ті люди, які і наші учні, які показали достатній рівень, тобто від КМС, тобто кандидата мастера спорту, ми їм дали, так сказати, можливість проявити себе на професійному чемпіонаті, тобто серед профіків, де у них з'явиться додаткова жага до перемоги. Тобто вони побачать тих професійних атлетів, до яких вони прагнули стати, і вони зараз вже на цьому шляху. А як часто взагалі подібні заходи зараз от в умовах війни можливо проводити? Як вони проводяться, як часто? Можна це я відповім? У нас прям сильний план, невзираючи на все, ми намагаємось зараз проводити кожні два місяці якийсь захід. Це в нас бувають, це як ми вже провели, це зимовий кубок воркауту, тобто чемпіонат України серед аматорів. Зараз ми проводимо чемпіонат України для професіоналів. Далі у нас за планом ми будемо проводити атестацію для наших учнів. Це коли ми робимо підтягування, віджимання на брусах, віджимання від підлоги. Це все потім бали сумують. І також можна отримати певне звання від першого юнацького, від третього юнацького до майстра спорту або майстра спорту міжнародного класу. Тобто це як така семестрова контрольна робота у школі, тільки у нас це пов'язане з воркаутом.
Також ми плануємо заходи, у нас ми Workout Games проводимо, і також ще ми проводимо Old School Workout Battle, це прям наше улюблене. Old School, тобто вже літнього віку? Чи як? Розшифруйте. Хто залучається? У нас є такі базові вправи, котрі вже практикуються на протязі там 20 років, коли взагалі сам спорт-воркаут, він тільки зароджувався. Це такі вправи, як виходи сили і ті три попередні, що я вам називав. Але це вже не самостійний, не знаю, тобто не кожен атлет сам за себе відповідальний, а в команді, коли є команда 4 атлетів, вони там всі одночасно застрибують на снаряд, і поки один виконує вправу, всі останні чекають у вихідному положенні. І потім вони можуть між собою змінюватися, але коли хоч один атлет там зістрибує зі снаряда або падає з вихідного положення, все, залік команди закінчується. Ось. І команда, що набирає найбільшу кількість балів, та й перемагає. Коротше, це такі змагання, вони дуже піднімають дух взагалі кожного атлета, бо вони всі відповідальні за кожного. Будь-який турнір, він дає змогу учню, атлету, спортсмену відчути той самий драйв, який неможливо відчути на тренуванні. Тобто, коли на тебе дивляться, коли ти відчуваєш відповідальність, коли ти бачиш, що хтось піджимає тебе і треба зробити трішечки більше, от саме на змаганнях атлети відкриваються наповну. І, до речі, саме цей чемпіонат також має нову особливість. Це вікова категорія у стрітліфтингу 40+. Тобто в нас є вже атлети, які ще там 15 років, 12 років назад виступали, були гарячі молоді, але зараз не менш остужені, вони будуть змагатися в категорії 40+. До речі, цього чемпіонату у нас також буде приймати участь Денис Мінін. Він зареєструвався, подав заявку. Владислав, як координатор, побачив цю заявку і каже, ну прийнято. Ну, бо сума була виконана тих вправ. В нас є певна кількість атлетів категорії 40+. Є ще певні гості, які приїдуть до нас з підпозиції спід Авдіївки. Також ми, коли разом працюємо, спілкуємось, хто чим займався там, до цивільного, скажімо так, життя, у цивільному житті. І є атлети, які виявили бажання, вони також, спортсмени, підтримують свій тонус і приїдуть також приймати в нас участь. Як вам вдається поєднувати і воркаут, і службу в ЗСУ? Адже це трошки різні поняття. І ви щойно буквально повернулись з передової для чемпіонату. Як це вам вдається? Раніше ми отримували питання, як вам вдається і тренуватись, і працювати там, так, зараз. Насправді, найголовніше – це бажання. Звісно, коли вже все почалося, то перші там 2-3-4 місяці були без тренувань взагалі. Бо емоційно люди втомлені і емоційно ти не витягуєш. Підходиш на перекладину, раніше ти робив 40-50 разів, зараз і 10 не можеш зробити. Просто була велика втома. Вже після того, як ми побачили там перші наші великі результати, коли там і київська компанія була переможною для нас, з півночі ворог нас відсунувся, ми його відсунули, то мотивації вже ставало більшати. В нас є друзі, які нам допомагають і надсилають це от щодо волонтерів, так? Є великі запити, а є ті, хто знають, чим ми займаємося, знаєте, як подарунок на день народження. Ти не питаєш саме, що ти хочеш, бо ти знаєш цю людину. Нам надсилали і також і Вадим Дельнійченко, це наші друзі, і є багато-багато ще друзів, які надсилали гумові приладдя. Це гума, яка натягується просто на дерево або на будь-яку перекладину, і це імітація тренажеру. І тренування, звісно, у кількості і якості зменшились, але задля підтримки тонусу, якби ми не тренувались, наприклад, коли одягаємо повну екіпу, щонайменше це 15 кілограм. Щонайменше. Це щодо мене. Хлопці, ми з підрозділу аеророзвідки, і в нас там дрони в руках, їх легше нести, а хлопці на себе носять ще й БК, боєкомплект. І коли повністю там до 20 магазинів вони навіть одягають на себе, це по 30 патронів, тобто це 600 патронів, ну, якщо там помножити на вагу, то в них виходить там 30 плюс кілограм на собі. І якби не спорт, якби не фізична активність, бодай просто символічно, можна просто в прямому сенсі слова зламатися. Тому тренування вони мають бути постійні, в тих умовах, в яких ви знаходитесь, бо на передовій це не означає, що на позицію вивезли. Звісно, бувають такі випадки, але як найчастіше це чергування 3 через 3. Тобто виїхали 3 доби хлопці на нулях на позиціях, але служба вона буває різна. Хтось служить у штабі. І більше часу для того, щоб ввечері, наприклад, вийти, є певне чергування. Хтось служить на першій лінії, хтось на другій. От на другій хлопці навіть, іноді вже буває там, захист голови знімають, розслабляються і там в бліндажі тренуються.
Владиславе, ви теж до нас приїхали з Донецької області. Розкажіть, як ви сюди потрапили і чому? Ой, взагалі така там історія була цікава. Я один став тренером, мабуть, один з тих, хто наймолодший був з тренерів. Ну, один з тих. Як це було? Я приїхав у 19-му році, або у 19-му, або у 20-му, не пам'ятаю. По-моєму, 20-й все ж таки. 19-й. Нехай буде 19-й. У 19-му році приїхав на чемпіонат України. Я тоді виступав у категорії віджимання на брусах, там з додаткового 24 кілограми. Тоді якраз перше місце посів і ближче поспілкувався як з Денисом, так і з Нітаєм разом поспілкувався. І якось так вийшло, що мене запросили тренером. Я був дуже шокований, тому що я не міг уявити, як можна там у 16 років стати тренером. Ну, тобто я, для мене я там думав, там, ну, коли мені буде 20, коли там отримую повністю вищу освіту, закінчу. Я в той період якраз навчався на тренера фізкультурної секції, вже маю диплом молодшого спеціаліста. Ось. Ну і як, потихеньку приїжджав на практику, потім закрив питання з навчанням і вирішив, якби, що все, час. Треба їхати. Поїхав і начебто все вийшло. Взагалі успіх воркауту серед молоді, він у тому, що аудиторія, яка до нас приходить, і той тренерський склад, який з ним займається, він по віку, в нас приблизно середній вік – це 20-22 роки. Тому якщо з великою повагою до тренерів, які вже поважного віку, але молодь, вона хоче спілкуватись на одній мові з тим, з ким займається, з одними інтересами, тому безпосередньо, коли бачиш атлета, для мене ще з дитинства, як коли там книга про лабрадора Мані, що найголовніше – це бажання людини чимось займатися. Коли ми бачимо це бажання в очах того, хто до нас приїжджає, ми, звісно, можемо зробити таку пропозицію, пройти атестацію, і вік цьому не заважає ні, аж ніяк. Але досвід вже на 20 років вже буде 4 роки. Тому це дуже важливо. І я ще хочу додати, у нас є такий принцип на тренування, що тренер для учнів, він друг, але строгий. Клас. Євгене, а коли з чого почався ваш досвід у воркауті? Мій досвід почався ще з 2018 року. Тобто я, як і, ну, на жаль, більша частина підлітків була не за здоровий спосіб життя, тобто пив, курив і так далі, але побачивши ці мотивуючі ролики від Дениса та Нітая у Ютубі, я зацікавився саме воркаутом, тобто я робив вправи з власною вагою. У мене були цілі поставити свої рекорди, не тільки України, тобто це було у планах. І я пам'ятаю дуже круто цей момент, коли у Дениса та Нітая була програма на 2018 і так далі роки. Це тур по кожному з дворів. Тобто вони приїжджали на майданчики. І я пам'ятаю, що в один двір, тобто у мій, вони приїхали. Я вийшов таки на мотивації. Тобто я тоді познайомився з ними особисто. Вони мене помітили. І з 2018 року я потроху влився у цей великий двіж. Тобто я почав з малого. Тобто я допомагав там для якихось заходів робити афіші, тобто щоб вони дуже так звертали на себе увагу і хотілося прийти на цей чемпіонат. І мені теж хотілося ходити і перемагати, і тому з 2018-2019 рік я вже активно приймав участь у чемпіонатах, також і допомагав Денису з Нітаєм з організаційними питаннями у цьому напрямку. І ось так от потрохи-потроху, тобто так були складнощі свої і в загальному плані, і особисті, але це все призвело до того, що в один момент у мене з'явилася жага стати тренером, і я так от у влучний час написав Нітаю, і вони мені допомогли з цим. Тобто я пройшов практику і став своїм тренером на своїй локації. Ви тренуєте у Дніпрі? Так, треную в Дніпрі на жилмасиві Лівобережний 3. Угу. Тобто зараз з самого початку ми тренувалися не в залі, але потім згодом нам доводилося домовлятися за залу, і зараз мій зал один з найкращих в Дніпрі, і тобто учні все-таки хочуть займатися, навіть нещодавно до мене приходили батьки і з учнями, які кажуть: о, ви такий класний тренер, ми хочемо так, щоб увесь наш двір до вас йшов, і тому
так от повелося. У вас чудова місія, чудові досягнення. Ми пишаємось такими земляками. Давайте тоді для глядачів нагадаємо на кінець, що коли відбувається цей чемпіонат, у котрій, в який день? 23 квітня цієї неділі. Зустрічаємось на базі університету Альфреда Нобеля. Це вулиця Січеславська, набережна, 18, 4-й поверх, спортивний корпус. Безпосередньо на 10-ту годину ми запрошуємо всіх бажаючих, особливо і дорослих, для того, щоб побачити, як їх вікова категорія може робити дуже доступні вправи, які, якщо у вашому дворі є майданчик, виходити і просто повторювати, для того, щоб отримати мотивацію. А найбільша частина безпосередньо для дітей, тобто якщо з малечою ви хочете привчити, замотивувати, якось залучити до спорту, ми вас дуже будемо раді бачити на 14-ту годину. І з 14 до 17 буде найцікавіша частина цього взагалі заходу. Вхід в нас вільний, безкоштовний, просто приходьте, беріть з собою друзів, бо цей захід, це знаєте, як щодо афіші, як провести сьогоднішні вихідні, там, куди піти. От приходьте на воркаут, це буде дуже потужно, дуже цікаво, атлети з багатьох міст, поспілкуватись, замотивуватись, познайомитись, приєднатись. Супер, дякую. І нагадуємо, що для глядачів також буде розіграш так цінних подарунків, це гільзи з передової. З 12 до 18 у нас також для кожного бажаючого, хто не реєструвався, буде змога прийти. У нас буде суддя, який буде приймати підтягування. І протягом 6 годин буде по декілька спроб у вас. Показали найкращі результати. І ввечері можна буде отримати гільзу 105-го калібру, який особисто ми забирали нам з дружніми стосунками передала 35-та окрема бригада морської піхоти України. Тому ми знаємо, де було це відпрацьоване, бо ми це бачили безпосередньо з неба. Супер, дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про чемпіонат України з воркауту серед професіоналів на честь Героя України з полку Азов, який відбудеться у Дніпрі. Гостями нашої студії були Аураніта Шоліка, організатор, керівник воркаут-академії, Владислав Ковальов, координатор чемпіонату України з воркауту, та Євген Ганжа, представник команд організаторів чемпіонату. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».